особливо. Особливі речі, особливі подорожі, особливі авто. Для таких людей особливе літо з пропозиціями від Lexus RX 300. Усі подробиці в дилерських центрах Lexus та на сайті Lexus.ua. Реклама. Что хотим -то. А, это трицикл. Смотри, еще один разворачивает. Розслабся і берігся. Знижки діють з 7 липня по 12 серпня в магазинах ТРЦ. Деталі на сайті. О, акцент. Вітамінів, які в яблуках, в картошці. Ну, поняла? От, от це нарушитель у нас серйозний. Страхова компанія АРКС. Нове ім'я лідера. Все інше залишається незмінним. Бывает очень даже эффектно выглядит. Это у нас и так все.
Всю жизнь ездил, еще всю жизнь. Не, ну так как... Платаю, так почему? Чем-то заспокоиваю, как канал ICTV представляет
Національний телепроект «Нові лідери. Другий сезон». Битва ідей, кожна з яких потрібна країні. Я тебя хочу. Просто так ко мне, я к тебе.